Настала осінь, але у повітрі на нас чатує не тільки поетичний настрій, а й вірусні інфекції. Дорослі беруть лікарняні, а в класах більша кількість відсутніх на уроках. Основная причина заболевания – это то, что снижается иммунная система, которая, соответственно, снижается из-за того, что нарушаются биоритмы природы. То есть с летнего графика мы переходим на осенний, с осеннего на зимний и так далее. То есть организм человека, свои запасы витаминов уже иссякает. Естественно, мы требуем новую порцию витаминов, которых уже, к сожалению, в продуктах нету, либо очень мало. І, звісно, осіння пора – це зниження температури повітря, вологість та скорочення світлового дня, що теж впливає на наш імунітет. У школах причиною є скупчення дітей та недотримання гігієнічних норм у приміщенні. Відкривають вікна, двері, вікна для проветривання. Це можна робити, коли дітки на переменах в коридорі, на вулиці. Але це нежелательно робити, коли діти знаходяться в класі, в приміщенні, відкривати. Тобто це робиться сквозняк, що в свою чергу теж понижає імунну систему. Якщо у вас з'явились симптоми простуди, лікар застерігає, що між поняттями грип та ГРЗ є різниця. При простудних ОРЗ начало більш длительне. Тобто чоловік відчуває слабость, ломоту в теле, раздражительность, головные боли, насморк, температура, что важно, не больше, чем 38-38,5, такая субфебрильная. При гриппе же начало очень острое. Зачастую пациенты даже могут сказать точное время. Вот у меня вчера в 2 часа дня я почувствовал, что я заболел. Температура сразу до 40 может быть. Саме при грипі високу температуру дуже важко збити. Часто рішенням проблеми багато хто обирає антибіотики. Це дуже велика помилка, яка потім приводить до наслідків і ускладненням, тому що грип – це теж ОРЗ, те, що я говорила, різновидність, яка лечиться вірусними препаратами, тобто антивірусними, правильно сказати. Вот. И, соответственно, уже антибиотики назначаются, когда идут осложнения в виде менингита, пневмонии, ангины, пиелонефрита. Вот. ОРЗ имеет менее такие агрессивные последствия, как трахеит, ларингит. Тому експерт закликає не шукати відповіді в інтернеті та у сусідів, адже будь-які ліки мають протипоказання. Имеет значение в лечении также сопутствующие заболевания. Особенно хроники, я не знаю, то, допустим, у него ОРЗ, но еще он имеет сахарный диабет. Да? То есть ему нельзя принимать те же сиропчики, что пьют обычные, потому что там глюкоза. Ну, так вот и по другим аспектам. Поэтому срочно, в первый же день заболевания нужно идти к доктору. Вдома важливо пити більше рідини. Желательно морс високий, тому що там содержаться вітаміни. А так, це чай з ромашки, це чай шиповника. Тобто, що є і противовоспалительним, і як профілактика. Звісно, легше попередити захворювання, ніж лікувати. Якщо ви побували в людному місці, вживайте належних заходів. По приходу домой он промывает нос солевым раствором. Это самый такой доступный метод, недорогой. В аптеке морская соль есть. Это 1,5-2 чайные ложечки на стакан воды. Растворяем, обрабатываем как полость зева, так и полость носа. Это первая такая профилактика, которая доступна всем. Не забывайте про якісне та корисне харчування, фізичні вправи. Первая профилактика – это свежий воздух в помещении, где работаешь, либо квартира. Это влажная уборка квартиры. Это, ну, если, допустим, на работе есть сотрудники, которые уже имеют носитель вируса, либо уже болеют. Желательно кварцевание помещения. Вот. Это прием витаминов, чеснока, лука. Это употребление натуральных продуктов, потому что чем естественный продукт, тим вища імунна система. Щоб зменшити захворюваність взагалі, думайте про оточуючих. Якщо у вас вже є простуда, носіть пов'язку. Маска працює на видах, не на вдох. Тобто мені, остальним здоровим, смисла одягати її нету. Маску одягає болеючий. І желательно її міняти кожні 2 часа. Отже, бажаємо вам не хворіти та насолоджуватись теплими осінніми днями.